Привіт! Сьогодні 1 вересня. Вітаю вас всіх з початком осені. А також мені мама приготувала сюрприз. Але поки що не каже, що це. Подивимось! Давайте відкриємо. Відкриваємо. Щось коробка трошки важко відкривається. Та це щоденник. Він поєдочний. Давайте його дістанемо. Він такий крутий. Це просто крутяк. Стоп. А це що? Да ладно, це ж моя фотка. Клас. Боже, покажи. Я його так довго чекала, я дуже таки хотіла. А ззаді що? Тут рожевий фон. Стоп, а це що ще? Та це ж моя улюблена іграшка, клас, подивіться, це реально вона. А, клас, яка вона класна. Який він класний, давайте подивимось, що тут? Це реальний щоденник. Тепер я точно буду вчитись на 12-ки. Він такий класний, да божечки. Який він крутий. Вам подобається такий щоденник? Пишіть в коментарях.